Єпископ Віталій Скоморовський очолив молитву за поранених військових та медичних працівників у санктуарії Богородиці зцілення хворих у Тартакові. 6 липня припав архідіцезіальний день молитви за хворих та працівників Служби охорони здоров'я у Львівській архідіоцезії, який відзначається щороку у першу суботу липня. До Тартакова прибули паломники навколишніх місцевостей, а також зі Львова, Червонограда, Золочева і навіть із Польщі. Разом з єпископом Віталієм Скоморовським та єпископом Едвардом Кавою вірні молилися про зцілення усіх поранених та хворих військових і цивільних, а також за медиків, особливо тих, які рятують життя на фронті. Цього року на вшанування Божої Матері Тартаківської прибув також і настоятель парафії у селі Лукавці біля Любачева із Польщі, де перебуває оригінал ікони Богородиці зцілення хворих, який був раніше у Тартакові і був врятований від переслідувань совєтської влади. Єпископи із священниками після проповіді звершили таїнство ілеопомазання хворих, спільна агапа зібрала паломників на плебанії, яка вже кілька років відновлюється. Прочани приїхали додому з водою і вином, освяченими біля чудотворної ікони Матері Божої за давньою традицією Тартаківського санктуарію. Милосердний Боже, прийди з допомогою в нашій немочі. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. Брати в священстві, дорогі сестри, представники влади, дорогі брати і сестри, ми приходимо сюди, в це місце, до ікони Пресвятої Діви Марії, цілительки хворих. І своєю молитвою хочемо огорнути тих хворих, які не могли сюди прийти з поводу своєї хвороби, чи то духовної, ті, які віддалилися від Бога, чи то фізичної. І віддати всіх нас тут присутніх, просити про зцілення. Христос розсилає своїх учнів, пам'ятаємо, це Він вчинив як воскреслий, послав своїх учнів до всіх народів, чинити їх учнями і хрестити. Але ще перед своїм воскресінням, коли учні перебували в його якби школі, тоді Він якби так посилав їх теж на практику, давав їм таке завдання. Євангеліє від Матеї пише, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. І це завдання дав для своїх учнів на всі часи. Ось і тут ми разом молимося, разом відправляємо цю службу Божу, щоб звільнити людей від духів злих і дарувати їм зцілення, дарувати здоров'я. Брати і сестри, молитвою віри смиренно благаємо Господа за наших хворих братів і сестер та закликаємо, вислухай нас, Господи. Серця нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа і визволено від гріхів, нехай тебе спасе і милостиво підійме. Амінь. Своє найласкавіше милосердя, нехай Господь підтримає тебе благодаттю Святого Духа. Амінь. І визволено від гріхів, нехай тебе спасе та милостиво підійме. Дякую. Це є тіло моє, котре за вас буде видане. Тільки як милостива мати, зцілителька хворих та пристановище для грішників, приймеш мене під свою святу опіку сьогодні –